Вітаю вас, мої маленькі друзі, шановні батьки, і запрошую на музичне заняття. Зараз ви послухаєте найвідомішу різдвяну мелодію, яка звучить багатьма мовами у різних куточках світу. Це наш український щедрик в обробці Миколи Леонтовича. Сьогодні ми почнемо з вами вчити нову пісню «Щедрівочко». Але спочатку треба трошки розспіватись. Співаємо маленьку колядочку. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а пісня не така, дайте, бабо, п'ятака. Зараз уважно послухайте і починайте вчити нову щедрівочку. Коли ви добре вивчите текст, то можете заспівати цю щедрівочку під мінусову фонограму. Thank you.
зараз трошки потанцюємо. Приготуйте дзвіночки і дивіться уважно на екран. Грайте, коли з'являється дзвіночок. Тупите ніжками, коли бачите два чобітка. А коли з'являється один чобіток, виставляємо ніжку на каблучок і тупаємо. Кружляйте навколо себе, коли побачите коло. Приготувались? Починаємо! Щоб гарно станцювати таночок, його треба повторити декілька разів. Тож не засмучуйтеся, якщо з першого разу не вийде. Наше музичне заняття добігло кінця. До нових зустрічей!